Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Катерина Кашпировська та «Твій час дізнатись». Темою сьогоднішнього випуску є новий звіт ЄСВ. Оскільки звіт ЄСВ є місячним, то за серпень необхідно подати за новою формою не пізніше 20 вересня. Основні зміни торкнулись таблиці 1, 5 та 6 додатку 4, тому розпочнемо з нього. Оскільки його подають роботодавці, підприємства та підприємці протягом 20 днів після закінчення звітнього місяцю. Розпочнемо з таблиці 1. Вона розширилась новими рядками. Тобто роботодавцям, у яких працюють особи з інвалідністю, у звіті потрібно тепер буде зазначити ЄСВ як з пільгових ставок, так і за загальною ставкою. Таблиця 5 доповнена новими графами. Код класифікатору професії, код загальносоюзного класифікатору професії, посад та тарифних розрядів, професійна назва роботи обираються із довідника, що відповідає Національному класифікатору України. Ці довідники вже є в програмі MyDoc та веб-сервісі SOTA, але не забувайте своєчасно оновлювати програму. Назва посади має відповідати запису в трудовій книжці. Її можна вибрати з довідника або заповнити власноруч. Отже, таблиця 5 подається тепер при укладанні та розірванні трудового договору, зміни посади, у разі першого вступу або закінчення проходження військової служби, наданні відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами та для догляду за дитиною до 3-6 років. Тепер, що стосується таблиці 6. Назви граф в таблиці 6 були дещо відкориговані, але кількість граф та їх зміст не змінилися. Назва графи 15 доповнено проходженням військової служби. Доданий новий код типу нарахування при заповненні графи 10, яка заповнюється лише у випадках, передбачених переліком кодів типу нарахування. З додатком 4 закінчили. Переходимо до додатку 5. Додаток 5 заповнюють та подають до ДФС. ФОП, у тому числі ті, які обрали спрощену систему оподаткування, подають самі за себе один раз на рік до 10 лютого року, що настає за звітнім періодом. Особи, які проводять незалежну професійну діяльність, подають самі за себе один раз на рік до 1 травня року, що настає за звітнім періодом. Та з 2018 року платниками ЄСВ стали члени фермерського господарства, якщо вони не належать до осіб, які підлягають страхуванню на інших підставах. Звітними періодами для них є календарні місяці, які формуються та відображаються у річній звітності, яка подається до 1 травня року за результатами фінансового року. Суттєвих змін в додатку 5 не відбулося, але відтепер в ньому менше таблиць, залишились тільки таблиця 1 та 2. В програмі MyDoc та веб-сервісі SOTA ви вже можете створювати та подавати ЄСВ за новою формою. Щоб не пропускати цікаві новини, підписуйтесь на нас в соціальних мережах. Команда «Твій час» бажає гарного настрою та вдалого тижня. До нових зустрічей!